Яна Давиденко, організаторка екскурсій. Працює в художньому музеї, відвідує різні міські заходи, надихає людей, захоплюється мистецтвом, кінематографом, мандрівками. Девіз: змінимо те, що в наших силах, і переживемо те, що нам не підвладне. Мріє про перемогу здорового глузду. Отже, Яно, доброго ранку. Доброго ранку. У нас сьогодні на календарі 28 серпня. І одне з неофіційних свят сьогодні – це якраз день народження краватки Метелика. Ми зібрались тут для того, щоб поговорити якраз про цей аксесуар. Чи це аксесуар, чи це все ж таки елемент костюму? Я б назвала це елемент костюму, причому з досить давньою і цікавою історією. Але як самостійна деталь і як деталь, яка отримала цілу назву, він відомий нам не більше ніж 100 років, 100 з чимось. Тобто з 1904 року. Зі звичайної хустинки, яку називали краваткою, так? Та початково і краватки не було. Згадуєте, Китай, теракотову армію, перший імператор дуже хотів, щоб його поховали разом от з такою армадою просто. Ну, це справжня армія, так, по кількості. І Цинши Хуанді сказав, що деякі воїни мають бути в таких собі хусточках. Хоча історики костюму досі кажуть, що не ходили китайці в краватках, але перший прообраз є. Тобто такий вихід на історичну сцену досить несподіваний. Ось, наприклад, я читала, що першими, хто почав носити ось такі хустки, але пізніше почали називати це краваткою, що це були хорвати, а французи підгледіли і сказали, що ми хочемо теж, щоб наша армія ходила ось в таких хустках, тобто краватках. Ну, рахувалося, що люди все-таки весь час були людьми, що чоловіки, які воюють, у них треба захистити шию, тому що холодно, протяг, сніг, дує, пилюка. То хорвати мали в своєму костюмі от таку хустку, яка пов'язувала, щоб комір не розтріпувався на сорочці. Тобто вперше було саме функціональне значення, а не як прикраса, так? В Єгипті використовували як статусну ознаку. Ну, все, що покриває тіло, це ознака величі, вельможі, влади. Але от про краватку, яку ми уявляємо, важко казати, тому що майже все, що пов'язувалось на шию, ну такий прообраз цього аксесуара. Але от хорвати перші, хто якби розпіарили цей елемент одягу. А в яких роках це було приблизно? 1648 і після нього тобто закінчилась 30-річна війна, і хорвати, як найманці, святково ввійшли в Париж. Парижани у нас самі модні всю історію, і вони дивляться. А тут хтось їх все ж таки обігнав. Перемоднив, так? Несподіваний аксесуар, якого не було. І вони запитують, що це, як вони називаються? Хорвати все ще найманці, мужчини. Ми хорвати, вони не знали французької мови, тому думали, що запитують, хто вони такі класні воїни. І виходить, французи подумали, кравати, кроати, значить цей елемент так і називається. І от краватка якби завдячує нам неточності перекладу, нерозумінню мов. Ну філологи можуть всі собі таку зарубочку поставити, священний переклад. А ще за однією легендою, не з хорватами вже, з жінкою пов'язана історія краватки, Франсуаза Леблан, коханка Людовіка XIV. У нас дуже багато з історії костюму пов'язано з жінками Людовіків. Ну, знову ж таки, повертаємось до екскурсії модні тенденції, так, різних століть і віків. Ну от, на жаль, якось не можна відійти від французів в цій темі. По легенді, Людовік хотів її покинути, не знайшов собі даму ближче до серця, ну от чергову. І ображена жінка пов'язує йому на шию хустку і каже, як тільки ти її знімеш, ти втратиш трон. І він настільки злякався. Я думала, що вона скаже, що вона його просто задушить цією хусткою. Ну, можливо, з першого разу не вийшло. Вирішила проклясти. І по легенді, справді, він настільки проникся, ненавидів цю краватку все життя, але її носив, створив полк, де зобов'язав всіх військових носити цю краватку. От такі романтичні історії, з одного боку, якби показують нам, можливо, і таке трактування, а можливо, бувають і практичніші. Ще через 50 років згадували, що французи теж вели бойові дії, несподівано серед ночі весь полк підняли, але ж мужчини тоді мали виходити на війну гарні, в парадному, одягатися вже немає, коли англійці вже стріляють. І вони просто от хустки, які ми теж перев'язували шию, тому що було холодно, пропхали в такі розрізи для гудзиків на камзолі. І вийшло щось, що нагадує,
метелика. Можливо, так? Не настільки метелика, але якось воно щось кріпилося. Щось схоже, плюс-мінус, так? Окей, а всю історію, це було суто чоловіча прикраса така, так? Ну, чи все ж таки жінки теж носили? За часів Людовіка за... жінки теж подивилися, ну мужчини носять, можна і нам поносити. Але на волосся, так? І на шию теж, але недовго мода звучала, все-таки декольте було більш модним аксесуаром, ніж щось прикрити. Могли носити на волосся, але це вже була не краватка. І тим більше не метелик. Тобто мода жіноча пішла вже туди, в 20 століття, коли розпочалася емансипація, а так жінки намагалися уникати цього аксесуару. І от такий цікавий момент. Спочатку краватка була аксесуар сили, потім воїни, і потім ось такий от перепад, коли... Такий більше чоловічий аксесуар. Чоловічий аксесуар, але це став аксесуар вже прислуги. То господар наділяв якогось одного зі своїх працівників статусом влади, тобто він був самий головний, і давав йому краватку. Пізніше ось ця краватка, виявляєте, гарних офіціантів, кельнерів, які носять щось на підносі, тобто високий сервіс у нас став асоціюватися теж за таким от атрибутом, з костюмом і з цією краваткою. Тобто це був такий лайфхак, якщо ти приходиш до ресторану і бачиш, що до тебе підходять працівники ресторану із краватками, значить все окей. Зараз така ж сама ситуація. Але насправді, тому що ми з вами дуже далеко забігли, і ми забули ще про той момент, коли були спеціальні школи, де навчали чоловіків в'язати якраз ось ці краватки, ну, ще допоки не стало вони краватками-метеликами популярними, так? Що навіть чоловіки мали вміти зав'язувати там десь 100 способів навіть, якщо не більше, можливо, трішки менше. Онаре Бальзак написав цілу книжку «Мистецтво носити краватку». От близько 200 назв різних вузлів він навів. І він щиро вважав, що якщо ви хочете образити джентльмена, ви розкритикуйте, як він неправильно зав'язав ось цю краватку. Тобто це... вузлик кривий, там градус нахилу. Тоді в мене таке запитання от до нашого Дениса. Денис, скажи, будь ласка, чи зав'язував ти колись краватку? Я пам'ятаю... Не метелика, не ліпив собі. Я пам'ятаю, в першому класі, коли я йшов до школи, були такі ось краватки, вона вже начебто була зав'язана, але вона тут була на резиночці, так. І я вдягав такий, що галяв, модний такий. Я так розумію, що на тому все і закінчилося, ну, так? Ну так, насправді, якщо чесно говорити, я не вмію зав'язувати краватку, як це роблять, ну, як справжні бізнесмени там і тому подібне. Знаєте, як вона називається, та яка на резиночці? Краватка регат. Її винайшов спортсмен, він теж змучився зав'язувати після змагань краватку, щоб виходити за нагородами. Сил вже не було, розрізав було позаду, прив'язав таку мотузочку гуцик і став застібати. І оця краватка регат війшла в назву. По історії, от саме, ймовірно, він був плавцем, я думаю, раз регат. А якщо повертатися до метелика, ми знаємо, що у 20 столітті цей аксесуар став неймовірно популярним. А ще як для чоловіків, так і для жінок. Тому що зараз можна дуже часто побачити дівчаток, які собі навіть самі роблять такий собі хендмейд, ось ці метелики, такі вони файні і охайні виглядають. 1904 рік, повертаємося до нього, несподівана опера в Ла Скалі, Італія. Пучині написав твір, який назвали «Мадам Баттерфляй». І диригент, який в оркестровій ямі, ну, от сидів з усім оркестром, віддав наказ, що всі його музиканти приходять в оцих от краватках, які ще не були метеликами, але нагадували по формі метелика. І після прем'єри назва «Мадам Баттерфляй», ну по формі воно якби метелик, якби перекликалось, ми не можемо сказати точно, який був задум мотив у цього чоловіка і чи він хотів от акцентувати, що раз опера називається «Мадам Баттерфляй», у нас тут метелики теж. Баттерфляй з англійської метелик, якщо хто забув раптом. Вивчаємо англійську мову разом з нами. Ось такі ми поліглоти. Тобто повернення так, цієї моди, можна сказати, було завдяки опері «Мадам Баттерфляй». От несподівано різко поширилось на всі прошарки населення, інтелігенція стала носити краватки, метелики, щоб показати, що обізнана в мистецтві, людина такого тонкого смаку, бізнесмени стали носити краватки, щоб показати, що вони успішні в бізнесі. І ще трошки переносимося в Штати, такий собі тютюновий магнат П'єр Лурілла, він одного разу на вечірку, ну, інших, скажімо, магнатів, одяг якраз
якраз смокінг і чорний метелик. І настільки пішло модним став мужчина, що навіть заснував таке собі його правило так етикету. Чорна краватка, black tie в дрес-коді – це спеціальний код, тобто ви можете одягти виключно смокінг і ось цю чорну краватку метелик. Ну, пізніше ще з'явився білий галстук, white tie, тобто ви вже могли одягти або білу краватку і, власне, вже не смокінг, а фрак. Такі прописані правила для зустрічі з дуже високопоставленими людьми або з якимось... А чи є вони досі такі правила? Так, ось якраз повертаємось до сьогодення. Чи актуальна, на вашу думку, зараз краватка-метелик? Ну, я думаю, якби в мене були зустрічі з президентом, ще з кимось, то, можливо, мій супутник би теж отримав картку, де було прописано, як він має одягтися. Ну, ось це от слово «чорна краватка» або «біла краватка» має пояснити людині все, що вона має і не має одягти. В простішому житті, ну, ми живемо в ту епоху, коли можна одягти практично все. І, на жаль, зараз таких зустрічей знаком. І школярі, які збираються до школи, то мамі та і самим хлопцям подобається, інколи дівчатам, щоб самим купили ось цю краватку метелика, так? Щоб нарядні ж були. Ну, хоча це ж таке психологи сучасні кажуть, що галстук, який галстук, і краватка, яка металик, вони сигналізують людям про різний тип характеру. Тобто ті, хто носять краватку, яка от класична, довга, вони налаштовані на прийняття якогось одного рішення. Тобто вони обрали курс і не будуть відступати. Тобто ось ці моменти, коли переговори без краваток, вони не випадково. Значить, люди настроєні на якийсь компроміс, на діалог. Якщо це краватка-метелик, значить людина вже обрала свій курс і взагалі не передумає. І от ми говоримо про таке поняття, як нарцисизм, тобто підтягування себе. Я найкращий, я от просто любуюсь собою. Тому музиканти, зокрема піаністи, зазвичай виступають саме от в краватках-метеликах. Ну, з одного боку, здавалось би, щоб їм не заважав ось довгий аксесуар. А з іншого боку, собі щось там грають і думають, ну що, я найкращий, ну, так? Ну, хіба я не красавчик, так? І поправляють того метелика часом. Я так зрозумію, що наступний ефір Денис буде якраз сидіти ось в такій краватці-метелику, так? Такого аксесуару в мене немає, але я обов'язково задумаюсь над тим, щоб придбати його. Я думаю, всі глядачі очікували смокінг. Насправді. Смокінг у мене теж, на жаль, немає. Але я думаю, що і глядачі, і слухачі можуть якраз уявити Дениса в смокінгу і з цією краватку-метелику. Я вже казав тоді нам наша уява. Про пінгвіна і мій заїзд. Окей, Яно, дуже дякуємо, було неймовірно цікаво дізнатися ось таку насправді глибоку і величезну історію такого маленького, простого на перший вигляд аксесуару. Ну, я сподіваюся, що всі, кому сподобався цей фрагмент історії, прийдуть до музею, щоб послухати про історію костюму, тому що у нас багато елементів одягу, які заслуговують теж на окрему увагу.